самого ранку в історичному музеї пройшов конкурс «Життя міста в об'єктиві». Участь у ньому взяли 25 фотографів, серед яких і аматори, і професіонали. Вони представили більше 70 яскравих, оригінальних і неповторних фоторобіт за кількома номінаціями. Покровський фоторепортер, Покровський історичний, погляд фотографа, а також номінація «Приз міського голови». Очень хотелось показать наш город через призму фотообъектива. В нашем конкурсе приняли участие 25 фотографов. Фотографы оказались очень разного возраста, потому что основного возрастного какого-то критерия участия в этом конкурсе не было. А ось приз глядацьких симпатій буде розіграний до Дня міста. Безумовно, подаровані переможцям планшети стануть гарною допомогою у їх творчості. Після виставки всі бажаючі мали змогу поринути у світ спорту. На бульварі Андрющенка проходили змагання зі стріт-воркауту, а надвечір у парку культури і відпочинку «Ювілейний» зібралися любителі пляжного волейболу. А дійсно святкову атмосферу створили творчі колективи та школярі, які підготували яскравий концерт у Палаці культури і шахтоуправління «Покровське». Зворушливі українські пісні та запальні народні танці нагадали кожному, громадянином якої країни він є. Ми єдина система. Донбас добуває уголь, в центрі України його перероблюють, отримують електроенергію. Ми її віддаємо на наші заводи, частину продаємо на експорт, продавали на експорт. Зарабатували шахтери гроші, відпочивали на Західній Україні, ще вчора в Криму, в Одесі. Це єдина система, це єдина сім'я, це єдиний народ. Конституция мудрая, глубоко продуманная, это основной закон. И нужно жить не по понятиям, а по законам, прописанным в Конституции. Отож, продовж цього Дня Конституції кожен житель нашого міста зміг знайти собі розвагу до душі та цікаво і з користю провести вільний час.